Забіг відбувся у Миколаєві. Добрий ранок, в ефірі новини, в студії працює Олександр Гордієнко. Шаную воїнів, біжу за героїв України. Забіг під такою назвою відбувся у парку Перемоги. Миколаїв приєднався до всеукраїнської акції. Вікторія Босько – мати Михайла Козлова, військовослужбовця 72-ї бригади, який загинув на сході України у 2014 році. Жінка говорить, біжить за сина та інших хлопців, які не повернулись з війни. Він загинув, йому 2 місяці залишалося до 28 років. Він такий, як я. Я коли його не стало, мені вважалося, що я за нього. От якби я це він, і я за нього все роблю, то зараз мені теж так. Сьогодні я вшановую пам'ять ще одного хлопця і взагалі усіх, тому що це для мене святе і сакральне. Не готувалася, спортом займалася, але зараз прийшла, як буде, так хоч пішки, піду. Ольга Татарінова прийшла на забіг із сином Дмитром. Бігти не збирались, але коли Дмитро побачив табличку з ім'ям батька, вирішив. Бігтиме за тата Сергія Татарінова, учасника антитерористичної операції, що загинув, захищаючи Україну у 2014 році. Пішли сталі скати. Ми прийшли, почали шукати, дивились. Спочатку думали, хто ж біжить за нього, а потім вирішили перевірити, можливо, там лежить табличка. І так знайшли цю табличку, вона лежала серед інших. Я підтримую сина, я в кросівках, він в сандалях. Зараз мінятимемось. На кожному реєстраційному номері ім'я загиблого українського військового. Розпочинають із шикування. Виносять прапор під акомпанемент оркестру військово-морської бази «Схід». Пам'ять загиблих військовослужбовців шанували хвилиною мовчання. Для присутніх виступили переможці патріотичної гри «Джура». Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну. Учасники готуються до старту. Дистанція парком Перемоги – 3 кілометри. Спочатку ми намагалися зробити забіг як по всій країні – 5 кілометрів, але в нас, на жаль, територія не дозволяє так організувати забіг, щоб він був і цікавий, і неважкий для тих, хто буде приймати участь. Тому зробили забіг з дистанцією 3 кілометри. Тут немає переможців, всі рівні, всі біжуть, щоб вшанувати полеглих побратимів, героїв, родичів, на жаль, своїх. Учасники забігу – військовослужбовці, учасники та ветерани бойових дій на сході України, волонтери та всі бажаючі. Дуже важливо, що сьогодні велика кількість патріотичних організацій міста поєднали свої зусилля для того, щоб вшанувати ім'я загиблих побратимів, піднімати рівень військово-патріотичного виховання молоді. І для того, щоб ми всі єдналися і розуміли, що та кров, яка пролита за українську землю, що вона не дарма, і що ми завжди будемо тримати нашу незалежність і обороняти країну. Пробігши дистанцію, учасники фінішують. Серед тих, хто фінішував – Тетяна Сокуренко. Жінка бігла за загиблого сина Романа Клімова та його друга та командира Євгена Рівного. Я побачила табличку і скільки змогла, стільки і пробігла. Я побачила табличку та стільки змогла, стільки й пробігла за його кращого друга. Це перший 200-й, якого він привіз у Миколаїв. І вперше на очах побачила сльози, коли син привіз Євгена. І його сни мучили, згадував, думав, кликав його з собою. Все ж таки разом вони тепер, там і зараз. Участь у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України» взяли 178 чоловік. Валентина Гурова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. І поки це все. Наступний випуск новин о 8:30.